Porra, nem vapor, nem vapor. Що таке? Бензин кончився, чи що? Йо-моє! Закипів. Це капець. А що трапилося? І що б там осталося, блядь? Жуж, жужик біжить. Блять, де ж жовтий, йо-моє, нема жовтого. А що з цим? Все, закипів, все, пісець. Ой, жужик. Все. Не, я проїду. Я маленький, но проїду. Проїхав, молодець.